Неймовірні села України 2019 у конкурсі під такою назвою взяло участь село з Тернопільщини. Подавши заявку і бізнес-план розвитку, Більше Золоте увійшло у п'ятірку півфіналістів. Завдяки цьому селом зацікавились спонсори і громада отримала грант на реконструкцію місцевого готелю. 10 тисяч гривень вони дали нам сертифікат, вручили. Я була в Києві на врученні, на урочистій церемонії нам вручили сертифікат на часткове покриття придбання матеріалів. Що плануєте зробити на ці кошти? Плануємо зробити водопостачання та каналізацію. За ці кошти будемо придбані матеріали для даних робіт. Сільський голова каже, намагається брати участь у різних проєктах, щоб про громаду знали. Навіть цей даний конкурс «Неймовірні села України», так, для нас важлива будь-яка матеріальна підтримка, і навіть ці гроші, які вони нам дадуть на реалізацію цього проєкту, це для нас теж є велика допомога. Але з іншої сторони, для нас є більше допомогою те, що про нас почула ціла Україна, почула про те, що є таке село Більше Золоте. За моєю спиною будинок культури, також тут планують відновлювати готель, а просто на цьому місці колись був панський палац. І ми ще бачимо залишки старовинних мурів. Вхід до готелю ще потребує ремонту, тому зараз заходимо запасним. Петро Іванович Козак працює тут ще з 1972 року і пам'ятає, як відкривали будинок культури, а на другому поверсі – готель. Тоді і аж до 90-х років він користувався попитом, розповідає чоловік. Тут завжди були і практиканти, і працівники, які працювали в колгоспі, і люди, які їхали в лікарню і не мали в той момент, де переночувати, теж оселялися у гостинниці. Завжди були номера у нас тут заповнені. Бо дуже багато було практикантів з Борщівського технікуму, тоді ще технікум був, з Триболянського культосвітнього, зараз він коледж. Так що практично так, ну, бувало, що одна кімната обідна, дві, а так завжди було заповнено. Готель розрахований на 10 кімнат. Є 2, 3 і 4 місні. Зараз ці напівзруйновані кімнати номерами назвати важко. Попри те, що тут уже замінили вікна, потрібно зробити ще багато, щоб тут могли зупинятися постояльці. А туристів у селі вистачає, каже Петро Іванович. Туристи їздять зараз от в грот, у пещеру, в монастирок. По 30 чоловік, по 35. І вони... Ну, немає де, бо в Борщовій гостиниці зайнята. Все, вони вже не мають де подітися. За словами Галини Огородник, готель потребує капітального ремонту, адже у Більше Золотому є можливість розвивати різні напрямки туризму. Це, зокрема, йде і сільський зелений туризм, це йде оздоровчий туризм, оскільки в нас є Більше Золотецька фізіотерапевтична лікарня реабілітації, це і спортивний туризм, бо маємо кіноспортивний клуб «Колос», і, звичайно, це є релігійно-паломницький туризм. Но наша Більше Золотецька громада дуже має багато культурних, історичних пам'яток, які дійсно варто подивитися і є що показати людям. Це, зокрема, всесвітньо відомий такий єдиний в Україні підземний музей трипільської культури «Печера Вертеба». Це є і село Монастирок, де знаходиться скельний храм, Христово-Здвиженський монастир. Це наш Більшозолотецький парк, славний своїми такими різними, рідкісними, екзотичними деревами та кущами. Це костел-усипальниця князів Сап'єгів, яка залишилась нам у спадок. І, звичайно, ще дуже-дуже багато, їх можна багато перераховувати. А про надзвичайні місця, які неможливо оминути, перебуваючи у Більше Золотому, ми розповімо у наступному сюжеті.